Ніяких комунікацій зі спортсменами країни-терористки, краще взагалі не спілкуватися. Про це заявив голова Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. За словами чиновника, Національний олімпійський комітет розробив правила поведінки українських спортсменів з росіянами на Олімпійських іграх. Не тиснути руку, не фотографуватися, не стояти поруч і не розмовляти, ну і не робити спільних світлин навіть на п'єдесталі. Нагадаю, що за попередніми даними на літніх Олімпійських іграх у Парижі очікують 58 спортсменів з нейтральним прапором. Серед них 36 будуть росіяни. Про кого йдеться і як визначатимуть цю саму так звану нейтральність, поговоримо з Матвієм Бідним, тимчасовим виконувачем обов'язків міністра молоді та спорту України. Пане Матвію, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Насамперед, спробуємо встановити кількість так званих нейтральних спортсменів, що все-таки виступатимуть на Олімпійських іграх у Парижі. Скільки росіян виступатиме? В яких дисциплінах це буде? Ну, по-перше, хочу сказати, що в будь-якому випадку цифра, що ви назвали, вона значно перебільшена. Там вже, в принципі, не набереться стільки атлетів, які сьогодні могли б взяти участь у змаганнях. І більше того, сьогодні на тих умовах, які висуває Міжнародний олімпійський комітет, вони самі відмовляються їхати. І там зараз триває така дуже запекла суперечка щодо того, чи варто взагалі, чи не є це зрадою їхати на таких умовах на ігри Олімпіади. По-друге, сьогодні, в принципі, не можна встановити їхню кількість. По-перше, на те, як мінімум, дві причини додатково. По-перше, досі тривають кваліфікаційні змагання до Олімпійських ігор. І навіть після завершення таких змагань, нагадаю, що цього року Міжнародний олімпійський комітет безпрецедентно взяв на себе додаткову функцію верифікації таких атлетів на відповідність їх так званим критеріям нейтральності. Тож фінальний склад учасників Олімпіади взагалі визначатимуть наприкінці червня. Скажіть, будь ласка, ви згадали дуже цікавий момент про критерії нейтральності. А от як, власне, які критерії для російських спортсменів? Ну, це, по-перше, нагадаю, що виступ нейтральних атлетів можливий тільки в індивідуальних видах спорту. Команд ми на Олімпіаді не побачимо. По-друге, це відсутність контрактів з будь-якими формуваннями силового спрямування. Спортивний клуб армії, Динамо та інше. По-третє, жодної прояву підтримки злочинних дій Російської Федерації щодо війни в Україні. І в даному випадку навіть лайк, подбайка може розцінюватись як підтримка. Ну, наразі ситуація там така, що в нас вже більше 800 атлетів і функціонерів російських перебувають на нашому сайті в списку тих атлетів, що не можуть вважатися нейтральними. Ми чітко відслідковуємо, коли хтось з них намагається все ж таки потрапити, пробратися через систему кваліфікації, і спільно з Національним олімпійським комітетом інформуємо і Міжнародний олімпійський комітет, і приймаючу сторону, і Міжнародну спортивну федерацію про те, що дані спортсмени, вони не відповідають критеріям нейтральності. Ми бачимо, що вже в нас є певні успіхи на цьому напрямку. Ви нещодавно в інтерв'ю польським колегам відзначили, що перед Міжнародним олімпійським комітетом зараз стоїть величезний виклик. Треба ж детально вивчити вислови і соціальні сторінки спортсменів. На вашу думку, чи вдається це Міжнародному олімпійському комітету зараз? Ми їм активно в цьому допомагаємо, як я вже зазначав, ми додаємо такі докази з посиланнями, з фотографіями, з відео. І ми бачимо наслідки саме після нашого листа. Румунія, наприклад, відмовилась пускати на свою територію російського борця Абдул-Рашида Садулаєва. Да, після того його не захотіли бачити в Бухаресті і в Баку після Бухаресту. Да, тому він взагалі вже втратив можливість відібратися на ігри Олімпіади. Ну, ми такі спортсменів-пропагандистів чітко відслідковуємо і повідомляємо про це Міжнародний олімпійський комітет. Тому я думаю, що ми їм
даємо таку допомогу, вони її користуються. І нещодавно Томас Бах заявив, що єдиним джерелом такої інформації для Міжнародного олімпійського комітету є Національний олімпійський комітет України. Отже, ми спільно працюємо в цьому напрямку. Угу. Ну, от якраз у мене було питання про те, які важелі, які інструменти впливу є у України. І оце один з них. Чи це вичерпний набір інструментів? Так, ні, він не є вичерпний. Завжди я кажу про те, що в нас є три фактично виміри нашої роботи по даному напрямку. Це дипломатичний, це медійний, ну і, звісно, от спортивна дипломатія, про яку ми зараз говоримо, вона теж дає свої плоди. Медійний, звісно, коли дуже дієвим є, коли наші спортсмени діляться і з медіа тим, що відбувається, розповідають свої історії, наводять свої приклади. Це є дуже впливовим інструментом, тому що все ж таки Міжнародний олімпійський комітет, він хоч і є автономною, незалежною організацією, але все ж таки він існує в суспільстві і не може не реагувати на настрої в суспільстві, які, власне, і формуються під впливом медіа. Так само і щодо, ну, як я вже казав, напрямок спортивної дипломатії, ми говоримо, ми показуємо, ми підкреслюємо, звертаємось до урядів країн, які приймають міжнародні спортивні змагання. Вони теж реагують, теж не впускають на свою територію російських пропагандистів. Тобто, так, це комплексна така робота, але ми, в принципі, вже, скажімо так, напрацювали механізм такої комплексної взаємодії, комплексної роботи. Пане Матвію, буквально хвилина залишається, але хочу запитати, як проходить підготовка спортсменів наших до Олімпійських ігор? Чи достатньо інфраструктури в країні з огляду на руйнування? Які, можливо, країни допомагають нашим спортсменам у підготовці? Ну, звісно, підготовка до Олімпійських ігор цього разу дуже напружена. Більше 500 об'єктів спортивної інфраструктури в нас зруйновано. Але все ж таки більшість нашої команди готується і проводить підготовку переважно в Україні на наших базах олімпійської підготовки. Також, звісно, ми дуже вдячні нашим європейським партнерам. Це передусім такі країни, як Франція, Польща, Німеччина. Наші спортсмени, багато наших спортсменів проводять свою підготовку там за підтримки своїх міжнародних федерацій, які теж спортивна спільнота підтримує наші команди. Тож все за планом, вболіваємо за наших. Однозначно, вболіваємо за наших. Я вам дуже дякую, пане Матвію, за цю розмову, за ваш час і, звісно, за ту роботу, яку ви робите. Матвій Бідний, тимчасовий виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре. Дякую.